Олександр Діордів, керівник проєкту «Морський бізнес новини України», засновник громадської організації «Агенція регіонального розвитку Причорномор'я». Співзасновник волонтерського опорного пункту, який діє з 2017 року. Проект надає безкоштовний відпочинок та реабілітацію військовим, учасникам АТО, їх родинам та волонтерам на острові Джарелгач. Доброго ранку. Вітаємо в нашій ранковій студії. Отже, у нас така сьогодні цікава тема – це кемпінг для військових, відпочинок, так і оздоровчий якийсь табір. Розкажіть, Бріждан, як давно діє вже цей проект, хто його ініціатор? І чому він діє, цей проєкт? Чому ви почали займатися саме ним? Розкажіть. Проєкт діє вже третій рік. В цьому році буде рівно 3 роки. Чому почали займатися? Тому що є деякі моменти, які на сьогоднішній день соціальне забезпечення державне не покриває. А проблема залишається. Ну і другий момент, який є, це на сьогоднішній день така реабілітація атошників та волонтерів. Принципово, чим вона відрізняється, є там медична, є соціальна, є психологічна. А випадково потрапили на острів Джерелгач, подивилися і дуже сподобалося, що це місце, де можна поєднувати всі ці види реабілітації. Як випадково ви потрапили туди в перший раз і коли? Потрапили в 2017 році. Потрапили з волонтерським агітпотягом Труханівська Січ. Це була одна з перших їх локацій. Обирали місця для цих локацій, подивилися, і місцева влада запропонувала нам зробити якийсь проєкт, який би, власне, була реклама така острова, соціальна якась користь, допомога тим, хто воював. То ви кажете, що там зібрані всі методи реабілітації. От як саме, як відбувається взагалі відпочинок, там скільки по часу? Тому що, наскільки я розумію, через місяць так вже стартує він? Через два тижні. От більш детально розкажіть, хто, як долучитись до цього проєкту, як можна потрапити на відпочинок? Як працює ця ваша система, яку ви налагодили? Працює це на методах самоорганізації, тобто у проєкті як такого нема там якогось там керівника або там першої особи. Тобто це волонтерська група, яка організовує. Від початку це організували 3 громадські організації: ГО «Родини Героїв Небесної Сотні», всеукраїнська, ГО «Труханівська Січ» та Миколаївська ГО «Причорномор'я». Власне, працює це яким чином? На острові на сьогоднішній день побудовано 5 таких доміків. Порядка 20 чоловік ми можемо прийняти одночасно. Скільки ще раз? 20. Плюс можливість розміщення кемпінгу в палатках там нелімітовано. Фактично у нас орендований гектар землі. 2 договори з заповідником та з лісничеством. І на цьому гектарі, власне, ми можемо займатися цією діяльністю. Тобто це цілком прозоро в рамках законодавства, там немає ніяких підводних каменів, там безліч договорів та на вивіз мусора і не інше. Потрапити на цей кемпінг можна через нашу сторінку на Фейсбуці, називається «Волонтерський опорний пункт «Душа Півдня». Можна також буде цього року робити замовлення через сайт та через диспетчерську службу Миколаївської асоціації учасників АТО. Ти кажете, що там не буде однієї якоїсь керуючої особи, якісь є, може, чи правила, чи заборони в цьому таборі? Все ж таки, це від вас, ваш проєкт. Зараз я читаю, що є анкета, яку мають заповнити ті, хто хочуть, бажаючи відпочити, і ми автоматично погоджуємося з деякими правилами. Розкажіть трохи про них і як відбувається, тому що зараз ви в пошуках волонтерів, які там будуть допомагати, чи от як все? Так багато питань одразу задаєте, що... Добре, давайте ще раз. Чи буде там координатор і чи є якісь правила і заборони? Тобто представник нашої волонтерської групи або там іншої волонтерської групи, яка бере участь в цьому проєкті, як правило, є координатором черговим на острові. Тобто він приймає людей, показує, розказує, розселяє, допомагає. Це не означає, що він там комусь там чимось там зобов'язаний. Тобто це... такий самий учасник АТО або волонтер, який просто взяв на себе додатково цей обов'язок. Власне,
Правила які? Правила, по-перше, частину диктує сам острів, як заповідна територія. Це стосується сміття, прибирання, це стосується того, що там дика природа, тобто ну, певні речі не можна робити. А потім це місце відпочинку, як правило, в нашому кемпінгу з дітьми, тому диктуються ще інші правила там, щодо ну, там, невживання алкоголю. Тобто сухий закон працює? Так. Да. Тобто ну, він доволі жорсткий, це власне єдине, за що ми можемо ну, попросити покинути кемпінг. І ми це робимо. Тобто, ну, тут немає ніяких там. То вже були ситуації такі, так, що доводили? Ні. Просто всі знають, що так буде і ну, власне, дотримуються. Власне, сам кемпінг чим на сьогоднішній день цікавий, що він дозволяє, ну, як ми приймаємо всіх, хто бажає приїхати. А як правило, це на в тому році приїжджала родини, дві-три дитини і дружина. Ну, тобто на сьогоднішній день соціальна реабілітація ну, не дозволяє виводити родини, плюс приймаємо ті родини ну, там, загиблих. Це теж питання досі не врегульоване. Ну і волонтери, яких ми знаємо там вже багато років. Там взагалі ніякої соціальної реабілітації немає, тому у нас такий слоган, що ну, побільше природи, поменше спілкування, або воно більш якісне таке. Ви кажете, до 20 осіб, якщо буде більше людей, а скільки етапів буде цього проєкту цього літа? Взагалі ми планували поставити там порядка сотні палаток кемпінгових. Але проблема в тому, що на сьогоднішній день на острові багато є питань, які не вирішені. Перше, це там туалети, ще ну там харчування, кухня. Так, тому те кемпінг розташований біля джерела, є у нас окрема кухня, є сонячні панелі на енергетику, завозимо газ, щоб там нічого не рубати. Тобто всі ці питання у нас вирішено. Але, знову ж таки, 100 чоловік на цьому острові, якщо ви там були, то знаєте, це заповідник. Ну, підтримувати порядок було дуже важко. Тому від палаток ми відмовилися. Ну, там кілька штук є, якщо хтось приїжджає зі своїми, вони їх ну, встановлюють. Але фактично це такий варіант ну, не більш цікавий. Ну, в середньому 200 чоловік в тому році відпочило, десь половина з них – це діти від 5 років фактично. Ну, от я читала відгуки тих, хто відпочивав, то вони дуже задоволені і хочуть іще наступного року приїжджати. Я так розумію, що люди дійсно їдуть звідти задоволені відпочинком. Ну, це насправді це доволі дорогий відпочинок. Тобто, якщо ви не наш там учасник кемпінгу, то ви можете приїхати на острів Джерелгач, вам треба буде заплатити там в один бік там близько 100 гривень, в інший бік близько 100 гривень, і ви там не зможете переночувати. Доміків взагалі там ніяких немає, тільки кемпінг. Ну, тобто душ у нас один на острові. Ну, тобто це такий, по замірками острова, у нас такий собі люкс. Тобто, ну, його не можна купити. Тобто, ну, підприємці, які намагаються там розвивати цей бізнес якось таким чином, у них це коштує від 400 гривень за там місце. Ну, тобто, відпочинок. Давайте підразумуємо нашу розмову, як до вас ще можна долучитися і коли вже стартує ваш проєкт, коли буде десант висаджений на острів. Значить, наприкінці травня нам потрібна допомога. По-перше, допомога фізична у будівництві цього кемпінгу. Це займає близько 2-3 днів. І також потрібні чергові. Долучитися можна через сторінку у Фейсбуці, ви пишете там. Дату даєте, ну скільки у вас буде осіб, представляєте, хто ви, що ви, і все. Тож, друзі, долучайтеся, якщо маєте змогу допомогти. Я думаю, цьому проєкту варто допомогти розвиватися. Він крутий, допоможе іншим. Дякую вам. Нагадую, Олександр Діордів був сьогодні у нас в гостях, розказав про кемпінг для військових, їх родин та волонтерів.